У Словенії съм 2 місяці. Ходжу в школу вже місяць і пол. Я сюди приїхала, бо там почалася війна. Dimitri prihaja z juga Ukrajine, Katarina z zahoda. Oba obiskujeta 6. razred, njuna brat in sestra pa nižja razreda osnovne šole Ljubečna. Велика школа. Мені не є тяжко, бо якщо ти напівзнаєш мову, то тобі йде найлегше, а тепер у школі це дуже легко. Я дуже рада, що нас тут так зустріли, дали нам книжки, рюкзаки, зошити, дуже гарні вчителі. 4 сошольців я мав в Україні, тільки велико. V Ukrajini so se kot tujega jezika učili nemščine, zdaj pa se učijo angleško. Prav tako se šestošolci selijo iz razreda v razred. Я у себе в школі сидів у енному розряді. За мною всі хочуть сидіти, гратися, спілкуватися. Є з 5 Б приятелі, вони сусіди мої. І граємо на ігрищі у баскетбол, але многомет. Večkrat poklepetajo tudi s čistilko, gospo Bojano, ki se je kot večletna opazovalka volitev v Ukrajini naučila jezika. Skupaj z drugimi otroki, ki so se preselili v našo državo, pa se učijo slovenskega jezika, ki gre Dimitriju že zelo dobro. Ата і старший брат мене навчили словенському. Он тільки вже півліта. V prvih dneh pouka je Dimitri po vsaki uri obiskal mlajšega brata, da je preveril, kako se počuti. Seveda pa pogreša prijatelje. Я бом гре домой, 18 лет. Ми з приятелем договорили. Біля школи є місто. Ми там і грали. Ми договорились там зустрітися.